От я отак відчуваю, отак трошки стукнув, все я відчув. Ну так як ногою вдарився, все, відчуття такі, як і від ноги. Так від цього протезування остеоінтегративного нога повністю відчувається як жива. Ветеран Микола на псевдо-КамАЗ показує нашій знімальній групі, як вправляється з тренажером інноваційного остеопротеза. На війну чоловік пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. Попри те, що він батько трьох дітей, сидіти вдома, коли на Україну напали росіяни, не зміг. Тож колись водій КамАЗу Микола став солдатом десантно-штурмових військ. Захищати, щоб вони сюди до нас не зайшли, всі зразу не думали. Знали, що треба їх спинити і вибити з України. Все. Важке поранення Микола отримав на Донеччині поблизу Нью-Йорка. Ногу КамАЗа забрав танковий снаряд, який прилетів в окоп. Того дня вороги випробували на наших захисниках ледь не всі види зброї. Рано почався обстріл, 4 годині ранку, ну там всім, і фосфором, і мінний, і самоліт, і танковий снаряд до мене в окоп прилетів. Мені відрвало ногу зразу. Турнікет чоловіку накладали побратими. У лікарні констатували, що крововтрата у КамАЗа була на рівні 85%. Від цього у чоловіка навіть почали скручуватися вани. Лікар привів мене до чувства, чи як там. І каже, дивіться, ногу немає, що спасати, ноги немає. Ну, розтрощена була від коліна, нижче коліна і сюди повністю розтрощена. Що немає, що спасати. Отут лише на цій, так на шкурці трималася. Ще й потім побратими шуткували, що нас що було нести, треба було там відрізати все. Лікування та реабілітація тривають майже рік. Реампутацію Миколі не робили, бо занадто коротка культя. Тож лікарі лише вирівняли кістку. Коли прийшов етап протезування, то через дуже високу ампутацію звичайний протез Миколі не підійшов. Американці зробили протез. Американський цей протезіст, і я не міг на ньому ходити. Незручно було. Не міг ступати, бо в мене, коли я одягав культіприйомник на ногу, в мене дуже болі були. Аж хребет у голову давало. Вихід для Миколи – це остеоінтегративне протезування, новітній метод, завдяки якому у кістку вживлюють імплант, до якого кріпиться перехідник – абатмент. Новітній метод до України привіз шведський професор та засновник методу остеоінтегративного протезування кінцівок Рікард Бранемарк. Для мене складних операцій не існує, але дійсно ті травми, які завдаються війною, вони найскладніші, бо вони зачіпають одночасно і скелетну частину, м'язи та нерви. А тому вони, як правило, вважаються найскладнішими для солдатів по всьому світу. Складні операції шведський професор проводить разом з українськими хірургами з Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Є такий термін, як пропріорецепція. Пропріорецепція – це такі рецептори, які знаходяться в суглобах, які дають інформацію мозку, в якому положенні знаходиться тіло і яке навантаження ми відчуваємо. При остеоінтегративному протезуванні ця пропріорецепція відновлюється. І за допомогою кісткового відчуття, якщо людина в остеоінтегративному протезі наступає на камінчик, вона відчуває, що вона наступила на камінчик. Якщо вона наступає на м'яку траву, вона відчуває, що вона наступає на щось м'яке. Щоб почати знову відчувати поверхню під ногами, Миколі ще потрібне тренування для того, аби кістка звикла до навантажень. Цей протез, він давати нагрузку на коліна. Він не довший, той буде довший, той буде такий, як нога. А цей такий, щоб давати нагрузку на це, бо кістка ж атрофірована, вона не мала нагрузки скільки. І зараз ми займаємось на цьому навчальному. Підтримує українських хірургів та бійців благодійний фонд «Центр спасіння життя». Директор фонду В'ячеслав Запорожець каже, що перш ніж взяти пацієнта на остеоінтеграцію, лікарі проводять чимало консультацій та аналізів, щоб впевнитися, що звичайний протез не підходить пацієнту. Спочатку консультація протезиста. Ми даємо змогу зробити класичний протез, дивимося, чому він не може їм користуватися. Далі аналізуємо по інфекційності, стійкості хлопця, було у нього запалення чи ні.
і тільки потім робимо дослідження, аналізи і консиліум беремо на остеоінтеграцію чи ні. Вартість остеоінтегративного комплексу для Миколи – 850 тисяч гривень. Підтримати бійця донатом можна за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах та у наших соцмережах під цим відео. Чим швидше назбирається потрібна сума, тим швидше Микола почне ходити та повернеться до звичного способу життя. Це зручно, це практично. Вранці прокинутися і під'єднати свій протез. В принципі, нема обмежень. Він може рухатися, вести активний образ життя. Каріна Патраш, Андрій Сидорович для Апостроф ТВ.